Всім привіт! З вами Олег Собчук, і сьогодні я поділюся кліпами, які є для мене по-справжньому важливими та знаковими. Запевняю, попереду найкрутіші відео від найкрутіших музикантів. Розпочинаємо! Насправді, моїх улюблених кліпів набагато більше, ніж 10, тому робити вибір було справді складно. І зараз на старті мого плейліста максимально неочікуваний фіт Coldplay та гурт BTS. Схиляю голову перед талантом Кріза Мартіна робити хіти. Він просто майстер. Все, що б він не робив, перетворюється справді на музичний вибух. І його прості, але блискавичні ідеї в саунді по-справді вражають. Тому дивіться і слухайте My Universe – 10-та сходинка. Як на мене, одна з найбільших подій в українському шоу-бізі – це поява співачки Онука. Чесно, обожнюю її творчість і вважаю, що там круто все. Від концепції до саунду. І, зокрема, її робота «Time» справила на мене неабияке враження. Тому пропоную переглянути цю роботу та згадати, насправді, як нам пощастило, що така музика народжується саме в нашій країні. Восьму позицію мого плейлиста займає мій сольний проект «Собчук», який я створив наприкінці 2020 року. Я, чесно, тривалий час переживав, як люди сприймуть такі музичні експерименти. Тому що коли ти довго знаходишся в одному проєкті та в одному стилі музики, тобі справді досить важко відійти кудись вліво-вправо. І для мене це був дуже великий крок. Тож я щасливий, що кліп «Always in my head» і пісня, звісно, сподобалися глядачам та моїм колегам. Такі відгуки надихають, щоб творити далі. Дякую вам. Творчість гурту Snow Patrol мені завжди подобалася. А кліп «Open Your Eyes» я навіть досліджував. У кадрі Париж. І протягом всього кліпу хлопець прямує на Монмартр на побачення. Це дуже стара зйомка. Жодних GoPro тоді ще не було. Хлопці самотужки зафіксували камеру і відзняли таку круту роботу. Простий, але дуже класний задум. Та й зізнаюсь, саме цю пісню я виконую, коли друзі затягують мене в караоке. Повірте, це буває дуже рідко. Дивимось. А шосту сходинку мого плейлиста я віддаю легендарному гурту Muse та їхній роботі «Time is running out». Творчість цього бенду мала величезний вплив на мене і на інших учасників гурту Sky. І це можна почути в багатьох наших треках, до речі. А ця відеоробота відома своїм крутим задумом, адже сюжет відбувається за круглим столом Пентагону. Дуже, принаймні, схоже. І це дуже круто і дуже контрастно. П'яте місце мого плейлиста дістається кліпу гурту Uncle з піснею «Rabbit in your headlights». Цю роботу я побачив у 2001 році, і вона, повірте, на мене справила дуже велике враження. Зараз може, звісно, здаватися, що графіка кустурбата і примітивна, але, повірте, тоді це було дуже круто. Пісня, зізнаюсь, на мене справила менше враження, аніж кліп. Але кліп, повірте, вражає масштабністю своєї ідеї та сенсом. Дивимось. Четверте місце у моєму плейлисті займає наша робота під назвою «Відчуваєш». Так склалося, що це, по суті, мігрантська історія, яка пронизана ностальгією за рідною землею. І так сталося, що коли вийшов цей кліп, Sky якраз знаходився тоді в турі Сполученими Штатами. Тож емоції, які передають пісня та відеоряд, у той час ми відчували на собі. І мені справді здається, що нам дійсно вдалося глибоко і красиво розкрити цю тему у відео. Переконайтесь в цьому самі. Дивимось. А бронза мого плейлиста дістається гурту The Chemical Brothers та їхні скажені роботі Believe. По-перше, за неповторний сюжет. По-друге, за акторську гру. Ну і по-третє, запевняю, на той час ця графіка дійсно вражала. Дивимось.
Коли я вперше почув пісні гурту 30 Seconds to Mars, то зрозумів, що вони вже зробили те, що було в мене в голові. З одного боку було радісно, що я це чую, а з іншого сумно, що вже хтось втілив те, що я відчував та бажав. Але наскільки це було круто і якісно! Просто шедевр! В них є чому повчитися. From Yesterday – яскраве срібло мого плейліста. Дивимось! Усі кліпи цього гурту можна сміливо ставити в рамку і передивлятися знову і знову. Coldplay – це справді мій улюблений колектив. Так само, звісно, як і U2. Шкода, не вистачило місць. Було б там топ-20, я би вмістив би набагато більше. Але впевнено можу сказати, що кожна композиція – це супернадихаючий контент для створення чогось нового. Їхні кліпи – це яскрава подорож. Це неймовірний масштаб і дуже якісний як відео, так і аудіоконтент. Тож надихаємося разом з Up & Up. Перша сходинка мого плейлиста. А на цьому все. Сподіваюсь, мій плейлист нагадав вам, скільки крутих треків приховує музична історія. Звісно, їх є дуже-дуже багато. І я би хотів вам показати набагато більше, але лише топ-10. Тому дякую вам, що послухали і подивилися їх разом зі мною. З вами був Олег Собчук, фронтмен гурту Sky. До зустрічі в ефірі M1.